Він щойно повернувся з Берліна, але враження від поїздки вже зіпсовані. Мороки владові наробила негода. Через вранішні тумани літак до Києва запізнився на 2 години. Пілот сказав, вже коли ми підлітали сюди, дали чек або якусь бумажку на 4 євро, що можна випити кофе. Владові ще пощастило, а пасажирам рейсу Київ-Дніпро чекати довелося 30 хвилин, згадує адміністраторка аеропорту Київ. 16 пасажирів. Поселили в готель. Хоча додому. Деякі люди уїхали зразу на поїзд. От у варшавському напрямкові люди так і не полетіли. Польська компанія щойно дізналася про погодні умови, одразу повернула літак назад. А інші напрямки і далі затримують, середньому на 2 години. Якщо затримка більше, ніж там 2 години, то надаються напої. Якщо більше, то вже надається їжа. Збої роботи у Борисполі, тут уже через хімію. Пасажири та персонал кажуть про різкий запах аміаку. Це вже як я виходив із роботи в часу 9, то запах був, особливо на критій парковці, там був запах аміаку. Через небезпечну речовину одну людину шпиталювали. Кажуть свідки, ще 50-тьом стало зле. Не працював декілька годин аеропорт. Ну, термінали були зачинені. Все, що мені відомо. Перевіряти повітря приїхали рятувальники. Одразу з'ясували причину смороду. Аміаком обробляли поля біля аеропорту. Відхилені повітрі фахівці, втім, не виявили. Про постраждалих ДСНСники не знають. Дивіться, якщо ви зараз кажете, що вам погане самопочуття у вас, це не означає, що в нашому кімнаті тут, да, є перевищення гранично допустимої концентрації якихось небезпечних хімічних речовин. Так само відбулось і в Борисполі. Обидва литовища нині працюють за графіком, а про чистоту повітря вже говорять і у Верховній Раді. Там 21 жовтня зареєстрували законопроект, яким хочуть врятувати здоров'я українців від брудного повітря.